Фото на згадку біля власного портрету робить Яків Павлович. Саме його портрет колись написав його колега по цеху і наставник Віктор Севець. Портрет написаний за два сеанси, по три години. Портрет він писав з натури. Дуже швидко робив портрет. І дуже так. Я вважаю, що портрет вдалий і такий сходство є. За словами Якова Павловича, Віктор Севець працював дуже швидко і плідно. Особливо відомий він як мариніст, художник, що зображує море. Такі великі пейзажі, як от поруч, він міг зробити десь за два дні. В основному ночі робив, він так от, в нього ночі приходило так як художник, яка є натхнення, і він працював дуже багато і дуже плідно працював. Участвував на самих престижних виставках, які організовувалися в Україні і за межами. Віктор Степанович постійно був учасником виставки мариністів, яка постійно проходила в Феодосії, там, де постійно діюча виставка Айвазовського. Я там теж був багато разів. От і роботи його проходили на дуже високому рівні. Експозицію до музею з приватної колекції представив син художника Ігор Севець. Він каже, це лише мала частка того, що є у доробку митця. Це на 5, може, чи на 8 треба помножити. Етюдів дуже багато, великих робіт, на жаль, вже розійшлося. До експозиції увійшли роботи 60-70-х років, ліричні етюди, живописні полотна, марини, а також портретні роботи родичів, друзів Віктора Севця. Кураторка виставки Марія Фролова каже, чимало хмельничан знають твори Віктора Севця. Представник реалістичного саме напрямку живописного, а тому, звичайно, для глядача буде цікаво побачити, наскільки художник майстерно відтворює подільські краєвиди, краєвиди Закарпаття, багато кримських пейзажів представлено у даній експозиції. За словами Марії Фролової, у фондах музею є 4 роботи Віктора Севця. Ще одну подарує музею по завершенні виставки його син, художник Ігор Севець. У музеї вже є 4 роботи батька, бо він тут виставляється неодноразово. Не було тематики подільської. Там є, будемо так казати, морський пейзаж, ще там щось таке з кораблями. Хотів би, щоб залишили ще Поділля наше. Так, а тут зображено якраз село Голосково, тут там далі і розлив весняний. Переглянути виставку подільського художника Віктора Севця можна до 8 березня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.